Київські затори на 12-му місці за інтенсивністю у світі. І з кожним роком ситуація лише погіршується. Машин стає більше, а культури водіїв менше. Столична ж влада роками обіцяє ситуацію виправити. Про те, що відбувається на київських дорогах та чи є шанси звільнити місто від шаленого трафіку, дізнавалась Тетяна Наконечна. За рік, проведений у заторах, один киянин міг би подивитися 201 серію «Гри престолів» чи 130 футбольних матчів. Це дані дослідження компанії TomTom, яка виробляє навігатори. У міжнародному рейтингу завантаженості доріг Київ на 12-му місці у світі і 3-му в Європі. Попереду – Стамбул і Москва. Мене звати Анастасія Макова, я штурман у професійному ралі. Стримана, зосереджена і обережна. Київськими дорогами Анастасія, як на раллі, не ганяє. І не любить, коли інші порушують. Однією з причин тягнучок вважає відсутність водійської культури. Це знову ж така позиція «мені більше треба». Знаєте, от мені більше треба, інші можуть почекати. Ну, це не повага до інших. По приклади, далеко їхати не треба. От Subaru Legacy. Виїхав з другорядної дороги і, в принципі, не збирається нас пропускати. Хоча за всіма правилами він має пропускати. Ми зараз гальмуємо. Звичайно, гальмує потік за нами. Вже такий мікрозаторчик утворився. За кількасот метрів – ще один кандидат на приз водійських симпатій. От ще один красний просто. От дивіться, я змушена стояти до тих пір, поки воно не проїде. Оскільки через цей великий чорний джип я нічого не бачу. А це справжній герой парковки. Автомобіль припаркований на Т-образному перехресті. Це прямо заборонено в правилах паркування на Т-образному перехресті. Хаотично припарковані авто. Ще одна причина заторів. Спеціально обладнаних безкоштовних майданчиків у Києві бракує. Із платними ситуація краща, та не всі готові платити. Ось досить показовий приклад. Центр Києва – платний паркінг. Він заповнений, але навіть коли місце звільняється, водії сюди не надто квапляться, паркуються навпроти, на дорозі, повністю блокуючи крайній ряд. Поліцейські щодня штрафують по 200 порушників. Ще 150 машин евакуатори відвозять на штрафмайданчики. Але для майже 4-мільйонного міста це мізер. Привчати водіїв до порядку місцева влада взялася через систему розумного паркування. Пілотний проєкт вже стартував на столичній Басарабці. Встановлюються штовпчики, встановлюються камери, встановлюються аналітичні системи. Вони зчитують номери, вони пропонують знайти свободне місце, потім списати гроші за паркування, а потім припинити час паркування. Якщо ти паркуєшся в цьому місці, де паркування заборонено, тебе автоматично штрафують. Поки спілкуємося з радником мера, просто біля нашої телекамери спокійно працюють нелегальні паркувальники. Ви берете гроші за парковку, так? Да? Не берете гроші за парковку? А за що ви тут працюєте? Я просто допомагаю. Могли мені, тому що я плохо паркуюсь. А ви знаєте, що це платна парковка? Ні. Автомобілям у Києві тісно. Їх уже втричі більше, ніж місто може вмістити – 1 200 000. Якщо умовно, машину має кожен третій житель. Плюс євробляхи і транзит. Розвантажити ключові магістралі допоможе Велика Кільцева. Це зможе дати можливість транзитному транспорту їхати не через місто, не через центр міста, а об'їжджати. Розвантажить місто і громадський транспорт, якщо його довести до тями. Інженер Дмитро Макагон часто буває за кордоном. Каже, стільки, як ми, на авто не їздять. Дорого. Якісний громадський транспорт, він насправді звільнює рух. І навіть, ну, тобто частина людей пересаджується. Автомобілям має бути швидко і комфортно, але дорого. Анастасія живе за містом. Пересісти на громадський транспорт поки не готова. Просто страшно сідати в ці маршрутки. Я розумію механіку автомобілів дуже добре. Мені хочеться жити, не хочу я туди сідати. Тетяна Наконечна, Олег Корнієнко та Ігор Шатайло. Факти ICTV.